Бій під Крутами – символ героїзму та самопожертви українців у боротьбі за незалежність і свободу. Українські добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ. У той час у Бресті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четвертного Союзу щодо мирного договору. 9 лютого 1918 року його підписали. Цей документ визнав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги Україні у відбитті російської агресії. А чи знають чернігівці про цю подію? І що найважливіше – про її значення для незалежної України? Я знаю, там Муравйова знаю, про те, що виходили студенти, я це пам'ятаю, знаю. Знаємо. Ну, хлопчики ж були і визволяли під Крутами. Це була майже вони студенти по 18, по 20 років, але потім радянська армія туди послала свої загони і вони ж їх побивали. У 1918 году, коли армія Муравйова і большевиків з Харкова наступала, в Києві войск не було, тому що в арсеналі підняли восстання, і в основному туди були війська брошені, зібрали студентів, офіцерів, нескольких, і пішли туди зустрічати війська большевиків і Муравйова. І там був бой. Міжнародне визнання незалежності України – те, чим ми завдячуємо героям Крут. Саме їхня відвага на полі бою затримала ворога і дала час. Час, який у той момент був надзвичайно важливим ресурсом. Це один з ключових моментів якраз першої війни російської проти України під час Української революції 1917-1918 років. Це війна, яка почалася агресією Росії в грудні 17-го року, але завершилася повною перемогою України і її союзників навесні 18-го. На першому етапі Росія мала чималі успіхи на фронті, її війська успішно просувались територію України. Утім, коли більшовицька армія мала завдати удару по серцю країни, Києву, вони зустріли опір. Планувалося саме повстання в Києві на заводі «Арсенал» і в інших регіонах там міста. Так? І паралельно йшов наступ основних радянських сил по залізниці. І от з одного боку крутянці що зробили? Вони затримали на весь день ворога. Так? Вони не отримали підкріплення, тому що були зайняті якраз придушенням повстання на заводі «Арсенал». Але вони свою справу зробили, вони ворога затримали, нанесли йому важкі втрати. І такі втрати, що, скажімо, для того, щоб дійти до Києва, їм знадобився цілий тиждень. Знати про внесок безстрашних героїв Крут у незалежність нашої країни надзвичайно важливо. Адже якби тоді вони не стали до бою, Україна була б іншою. Успішний оборонний бій, який, в принципі, зламав хребет більшовицькому бліцкригу, який потім якраз обумовив те, що війна закінчилася успішно для нас. Якби вони там не встояли, якби вони там відійшли раніше, не завдали таких втрат, то історія була б зовсім інакша. На кону було все, і якраз, може, не так помітно, але Крути якраз зіграли вирішальну роль, в той вузловий, ключовий момент цієї першої російської агресії.